Олена Вербицька безкоштовно навчається шиттю на курсах у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Через повномасштабну війну жінка переїхала із Запорізької області в Хмельницький. Тут, розповідає, вирішила опанувати нову професію. Я з окупованої території, де зараз йде запеклі бої, і тому ми не знаємо, з чим все закінчиться, і планую, можливо, навіть відкрити свою справу. Сьогодні ми дошиваємо фартухи, освоїли, як зробити кишеню, обробити кишеню, як обробити верх. На курсах зараз навчаються 20 жінок за програмою «Швачка», розповідає старша майстер Тетяна Герасимчук. Їх розподілили на дві групи. Попередньо пройшли теорію дистанційно. Зараз курсантки розпочали практику. Триватиме вона 3 тижні. Починаємо ми від самих простих операцій. Це опановують машинні роботи, ручні роботи. Далі вивчають виготовлення фартуха, постільна білизна є в програмі, обробка основних вузлів і вже закінчують такою заліковою роботою виготовленням спідниці. У межах проєкту «Підтримка економічного розвитку жінок і внутрішньопереміщених осіб в Україні» навчають, зокрема, жінок, які вимушено переїхали із регіонів, де йдуть бойові дії, або наближених, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» Олена Загородня. Це внутрішньопереміщені особи, це жінки сільської місцевості, це жінки, які мають там проблеми з працевлаштуванням. Сам проєкт був ініційований канадською фундацією економічного розвитку і співпраці Всеукраїнським фондом, благодійним фондом «Горєнія». А відповідно спонсорували в коштах, тобто сама фінансова підтримка, це вже Міністерство міжнародних справ Канади. Після закінчення навчання жінки отримають сертифікат за професією швачка, каже Тетяна Герасимчук. За її словами, виробниче навчання триває 6 годин на день. Матеріали та інструменти закупили в межах проєкту. Це ножиці, це тканина, яка нам потрібна для виготовлення постільної, столової білизни і тканина для спідниць. Усе це було закуплено цією самою благодійною організацією «Горєнія». Підписаний був договір з цією благодійною організацією, де була внесена і оплата наших викладачів. Майстер виробничого навчання Вікторія Григоренко розповідає, навчаються шиттю жінки різного віку. Дуже різна вікова категорія, від 30 до 45 років в середньому. Навичок особливих не мали, єдине, що дехто під час навчання в школі, на уроках праці мали якісь певні початкові навички. Зараз засвоюємо фактично з нуля професію. Така можливість з'явилася і я вирішила використовуватися. Можливо, я піду працювати далі, ну як для себе теж, зайве не буде. Адміністраторка Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія» Дар'я Коновалова телефоном розповіла, що проєкт в Україні, крім Хмельницької, діє у 6 областях. В Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській, Львівській, Київській областях, наприклад. Визначилася необхідність саме в сфері легкої промисловості, тому що вбачається дуже великий розвиток та необхідність розвитку даної сфери. Дар'я Коновалова каже, донор оплачує витрати в межах проєкту. Жінкам після закінчення навчання допомагають знайти роботу. У нас є партнери, з якими ми взаємодіємо. Це можуть бути і великі, середні, і малі підприємства. Стосовно власної справи, ми також усіх бажаючих навчаємо. Це тонкощі юридичної сфери, тонкощі бухгалтерського обліку, це маркетингова складова. Дар'я Коновалова каже, що такий проєкт діятиме до кінця 2024 року. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.